В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Сьогодні миколаївці відзначили 20-ту річницю з дня загибелі українського політика В'ячеслава Чорновола. Сьогодні в рамках благодійного проєкту «День мами для особливої мами» відбулася фотосесія жінок, які виховують дітей з інвалідністю. Покладання квітів та виконання гімну наживо. Сьогодні миколаївці відзначили 20-ті роковини з дня загибелі політика і громадського діяча В'ячеслава Чорновола. Інна Береза кожного року вшановує пам'ять В'ячеслава Чорновола. Розповідає, на власні очі бачила, де саме сталася аварія. Там для того, щоб була аварія, треба було її влаштувати. І дуже жаль. І от мій прихід сюди, я думала, масово буде тут людей, теж пов'язаний з тим, я кожен рік це роблю, що хочеться, аби судова влада, аби просто влада довела до кінця справу з Чорноволом. Її то закривають, то відкривають, а злодії не покарані. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. В'ячеслав Чорновіл – це був державник, і Україна у нього була понад усе. І, власне, це сьогодні написано на нашому постаменті. І він завжди казав, не питай, що ти зробив, що зробила для тебе Україна, скажи, що ти зробив для України. Ми закликали всіх миколаївців прийти вшанувати В'ячеслава Чорновола покладанням квітів. Ми теж, хто мав можливість, сьогодні підійшов. Було запрошення і до міської, і до обласної влади. Я думаю, що хто не зміг на цю годину, пізніше зможе підійти. Загалом у заході взяли участь 17 миколаївців. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 25 березня 1999 року В'ячеслав Чорновіл загинув у дорожньо-транспортній пригоді. Детальніше про цю подію та життєвий шлях політичного діяча дивіться у сюжеті наших колег з UA1. 1999-го на його похорон прийшли десятки тисяч людей. Утім, попрощатися особисто могли не всі. Черга до труни, яка стояла у київському будинку вчителя, розтягнулася до Хрещатика, до Володимирського собору, домовину несли на руках. Жалобна процесія розтяглася на 1,5 кілометра. Так останню шану віддавали В'ячеславу Чорноволу. Він народився 1937-го на Черкащині, вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка на філологічний факультет. 1955-го потім перевівся на факультет журналістики, університет закінчив з відзнакою, потім працював на львівській студії телебачення. Згодом переїхав назад до Києва разом з Василем Стусом та іншими представниками української інтелігенції. Він започаткував рух шістдесятників, що протистояли тоталітарному режиму, виступали за відродження української мови та культури і державного суверенітету. 3 місяці примусових робіт за відмову свідчити у суді над братами Горенями, потім 3 роки ув'язнення в таборах суворого режиму за книгу про арештованих 1965-го шістдесятників. Після звільнення Чорновіл починає видавати журнал «Український вісник», де знову ж говорить про національний опір. У 72-му його знову затримують і засуджують до 6 років таборів та 3 заслання. Потім акції протесту та голодування, боротьба за статус політв'язня, а 1980-го – новий арешт за сфабрикованою справою, 120 днів голодування. За 3 роки звільнення без права в'їзду в Україну. Сумарно пробув у неволі 17 років. Він повернувся у Львів 1985-го. За кілька років поновив випуск «Українського вісника», став співорганізатором створення Української гельсінської спілки. Вона стала першою опозиційною до радянської влади структурою. Однак сам Чорновіл був там лише співголовою. Керівником став Лев Колух'яненко. У 1989-му Чорновіл став членом Народного руху України та його Великої Ради, у 90-му – народним депутатом Верховної Ради. У липні його Демократична Народна Рада, опозиційна до комуністів у парламенті, домагається декларації про державний суверенітет, а 91-го і акту незалежності України.
У 91-му він посів друге місце на виборах президента України. Перемогу тоді здобув Леонід Кравчук, а за Чорновола свої голоси віддали 23% виборців. Такі офіційні дані. З квітня 92-го він працює в українському парламенті, очолює фракцію Народного руху України, член української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. 25 березня 1999-го Чорновіл загинув в катастрофі на Бориспільській трасі. Автомобіль, в якому він був, врізався у КАМАЗ з причепом. Нардеп та водій загинули на місці. Прес-секретар Чорновола потрапив до лікарні. Аварію визнали нещасним випадком. Один з трьох пасажирів КАМАЗу згодом помер від серцевого нападу. Водія амністували без покарання. Соратники Чорновола та його син Тарас називають це політичним вбивством перед президентськими виборами. Справу відкривали заново та закривали кілька разів. У 2014-му Генеральна прокуратура відновила розслідування. Олена Близнякова, новини на Першому. Сьогодні в рамках благодійного проєкту «День мами для особливої мами» відбулася фотосесія жінок, які виховують дітей з інвалідністю. Для того, щоб просто чоловіки, ті ж родичі, навіть просто оточуючи, по-іншому дивилися на них. Це не просто йде мама з особливою дитиною, яка втомлена, виспана, змучена. Це повинна бути впевнена в собі жінка, це повинна бути королева, тому що насправді вони чудові, ці жінки. І у кожної є свій внутрішній вогник, своє «я», де ми намагаємося зараз це реалізувати. Участь у проєкті беруть 15 жінок, що виховують дітей з інвалідністю. Вік учасниць від 24 до 55 років. Обирали жінок методом випадковості. Кожному надавався номер і за допомогою програми, яка рандомно обирала цих жінок. Тобто вводилося певну кількість осіб-учасників і вказувалося, скільки потрібно, і потім випадали цифри. Ось утворилась така команда. Катерина Тимощук, учасниця проєкту, виховує 9-річного Микиту. Хлопчик має інвалідність. Всі 9 років я змушена працювати саме на свою дитину, саме займатися безпосередньо ним і робити щось таке, щоб він став повноправним членом нашого суспільства, щоб він зміг повноцінно розвиватися, повноцінно бути людиною в нашому суспільстві. На фотосесії жінка в образі королеви Марго із роману Олександра Дюма. Я дуже давно не мала такої можливості почувати себе жінкою, почувати себе людиною, бо всю мою увагу, весь мій час я приділяю саме дитині. Я зорієнтована на нього, і я до такого ступеня вже в цьому, що ось це все, це для мене дуже великий подарунок. До проєкту долучилося 6 фотографів. Інну Цегельну сьогодні фотографує Кирило Ахтимович. Такі речі потрібно робити якнайбільше і для таких сімей, і для інших сімей. Взагалі робити щось на кшталт таких проєктів безкоштовно, соціально орієнтовано, якось допомагати людям покращити їх життя. Це круто. Інна Цегельна виховує 3-річного Тимофія. У хлопчика ДЦП. Для фотосесії обрала образ принцеси. Тому що весь час лікарня, будинок, реабілітація, уколи, ліки. Ось сьогодні просто такий прекрасний день, коли ти маєш можливість нафарбуватися, зробити гарну зачіску, одягнути гарну сукню і зробити чудову фотосесію в таких ось квітучих локаціях. На 70% проєкт фінансується за гроші фонду «Доброта та довіра». З орендою фотостудії допомогли двоє миколаївських підприємців. Персонал, що готує жінок, беруть участь в проєкті на благодійних засадах. Команда перукарів і візажистів, які погодилися, відгукнулися з нами працювати. Також прокат суконь, які нам надали можливість найкращих суконь для наших мам. Вони погодилися з нами працювати на благодійній основі. Команда фотографів відгукнулася відразу. Працюють на благодійних умовах. Друга фотосесія в студії відбудеться 28 березня. В квітні планується ще одна фотосесія на природі. Другий етап проєкту – це танець за участі всіх 15 учасниць, який буде представлено 12 травня на концерті до Дня матері, що організовує фонд «Доброта та довіра». Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.
Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці в ефірі ЮА «Перший», ЮА «Культура», ЮА «Українське радіо» і телеканалу «Миколаїв» 18 топ-кандидатів на пост президента мають змогу презентувати свої стратегії та відповісти на запитання експертів, політичних суперників і громадян у політичному ток-шоу «Зворотний відлік». У ці дні вечірні інформаційні випуски на нашому каналі змінили звичайний час свого виходу та з'являться в прямому ефірі о 17:00 та 20:50. Програма «Тема дня» виходить в ефір о 18:05. На цьому в мене все. Більше інформації дізнаватись у наступному випуску ТНМ о 20:50. До зустрічі!